Дмитро Козачок із СМТ Буштино на перший погляд – звичайна дитина. Навчається в школі, любить рибалку та спортивні ігри з друзями, мріє стати лікарем. Однак цьому хлопчику, попри свій юний вік, в житті вже довелось нелегко. Маленький закарпатець переніс дві надскладні операції по видаленню злоякісних новоутворень. Все почалося з сильного головного болю, який почав турбувати дитину ще у 2017 році. Проживаємо в СМТ Буштино. Це мій синочок Дмитрій Козачок, який у нас захворів у 2017 році. В нього почалися головні болі. Ми звернулися до лікарів, було проведено ряд обстежень, зробили МРТ і виявили пухлину головного мозку. Нас терміново оперували в Ужгородській обласній нейрохірургії. Операція пройшла успішно, пухлину видалили. Встановлений діагноз – плеоморфна ксантоастроцитома другої стадії. Протягом 3,5 років Дмитрик проходив планові обстеження і все було добре, розповідає мати. Останнє планове МРТ відбулося в серпні 2020-го, однак через півроку в лютому головний біль повернувся. У дитини стався рецидив. Ми пішли знову на МРТ і виявили новоутворення великим розміром, почти 7 сантиметрів. Знову у нас негайно треба було оперувати. Оперували нас так само в Ужгородській обласній нейрохірургії. Вона була операбельною, її повністю видалили всю, як показало МРТ, залишків не осталося. Відправляли ми гістологію на Німеччину. З Німеччини прийшли нам результати діагноз гліобластома 4 стадія. Наразі у сім'ї є направлення на додаткове обстеження у Львівській онкологічній дитячій лікарні, після проходження якого має розпочатись лікування. Адже хвороба прогресує, пухлину хоч і видалили, але, як сказали медики, вона агресивна, дикого типу, і в будь-який час може проявитися знову. Родина ж просить небайдужих фінансової допомоги, адже лікування може коштувати тисячі чи десятки тисяч гривень. Тому ми звертаємось до всіх небайдужих людей, щоб допомогли нам зібрати фінансову підтримку. Кожна гривня, кожна сума, яку ви, як люди нам допоможуть, буде нам потрібна для лікування, тому що воно буде дороговартісне. Дуже прошу всіх небайдужих, щоб допомогли нашій сім'ї, щоб ми нашого Дмитрика вилікували чим скоріше. Мене звати Дмитро. Мені 11 років. Я пишуся Козачок. Вчуся я в Онігові. Люблю ходити на рибалку, люблю грати в футбол із друзями. Любимо ще ходити на стадіон, пограти там волейбол, пінірбол. Мрію стати доктором, але не знаю, що ще буду лічити. Фінансово підтримати сім'ю ви можете за реквізитами, які бачите наразі на екрані. Допоможіть врятувати Дмитрика і здійснити його мрію – стати лікарем.